Я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Di tengah konflik dengan Rusia, internal pemerintahan Ukraina diguncang skandal korupsi yang semakin meluas melibatkan perusahaan tenaga nuklir milik negara. Menindaklanjuti hal tersebut, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky memaksa dua menterinya, Menteri Kehakiman dan Menteri Energi Ukraina, untuk mundur dari jabatannya. Dalam keputusan Rabu 12 November 2025 tersebut, Zelensky turut meminta dukungan dari anggota parlemen Ukraina. Я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. Zelensky menegaskan keberadaan skema ilegal apapun di sektor energi negara itu sama sekali tidak dapat diterima. Keputusan pemberian sanksi kepada dua orang yang terlibat dalam penyelidikan korupsi itu pun akan segera ditanda tangani. Para pakar politik memperkirakan skema korupsi kali ini bukan yang terbesar sepanjang sejarah Ukraina, namun sangat menyita perhatian lantaran terjadi di saat Ukraina ditekan invasi Rusia. Belum lagi, kasus ini melibatkan tokoh-tokoh kunci dalam pemerintahan Ukraina. Мова йде про мільйони, десятки мільйонів доларів, якщо ми беремо розріз всіх тих багатьох місяців, впродовж яких велося слідство і те, що задокументовано. Але при цьому ми не знаємо повного масштабу ситуації, і в залежності від того, які матеріали запропонує слідство в суді, ми зможемо розібратися в цьому. Наразі ми розуміємо, що це не найбільша явно корупційна схема за історію України, але це відбувається під час повномасштабного вторгнення Росії, і це пов'язано з ключовими гравцями української влади. Lembaga Anti Korupsi Ukraina menyatakan telah menahan 5 orang dan mengidentifikasi 7 tersangka lainnya dalam penyelidikan korupsi besar pada Selasa 11 Oktober 2025. Kasus itu melibatkan dugaan suap senilai sekitar 100 juta dolar AS atau 1,6 triliun rupiah di sektor energi. Kedua menteri Ukraina itu diduga terlibat dalam kasus yang selama 15 bulan ini diselidiki oleh lembaga anti korupsi.